40% української енергетичної інфраструктури пошкоджена рашистами. Лише 15 листопада ракети поцілили в півтора десятки енергооб'єктів та зупинили тисячі кілометрів магістральних високовольтних ліній. І хоча воїни світла працюють цілодобово і без вихідних, латають і замінюють те, що можна полагодити, але ситуація залишається критичною. Ці обстріли привели до того, що знищені частини енергетичної інфраструктури, пов'язані з генерацією, тобто виробництвом електроенергії, з елементами передачі, тобто доставки електроенергії від місць, де вона виробляється, від електростанцій до кінцевого споживача. Через те, що у нас зараз в Україні є дефіцит генеруючих потужностей, тобто дефіцит виробництва електроенергії, її не стає для того, щоб покрити все споживання області. Єдиний спосіб збалансувати енергосистему, тобто привести у відповідність виробництво і споживання, це значить, що частину споживачів треба вимкнути. Від минулого четверга у напівтемряві живе Івано-Франківщина. Місцеві енергетики, намагаючись збалансувати ситуацію в єдиній енергосистемі, продовжують обмежувати споживання. І якщо раніше діяв графік 4 години без світла, на 2 вмикають і далі за тією ж адресою можуть вимикати електроенергію, то з понеділка повернулися почергове відключення. Втім, навіть при такому графіку залишаються адреси, яких вимкнення не стосується. І це викликає найголовніше питання – чому в мене немає електроенергії, а сусідські вікна світяться, як новорічна ялинка? Ми вимикаємо не конкретного споживача, а вимикаємо лінію, у нас це називається приєднання, вимикаємо лінію 10 кВт, на якій є там декілька або декілька десятків трансформаторних підстанцій, від яких живляться різні споживачі. І якщо на одному цьому приєднання на одній лінії 10 кВт є, наприклад, лікарня, то ми її не можемо вимикати, поки що ще можемо забезпечити такий режим, щоб не вимикати критичну інфраструктуру, то не вимикаємо і інших споживачів, котрі на цьому ж приєднанні живляться від цього ж приєднання. Тому є споживачі, котрих не вимикаємо. Втім, навіть якщо ваш будинок підключений до лінії електропередач з об'єктом критичної інфраструктури і у вас є світло, енергетики просять про економію. Вимикайте світло, коли виходите з кімнати, витягуйте з розеток прилади, якими не користуєтеся. Обмежте споживання електроенергії з 8 до 11 і з 17 до 23 години. Команди на обмеження формуються в залежності від поточного споживання. І якщо область, ну, там, чи будь-який регіон, чи країна споживає там більше чи менше, то, відповідно, більше чи менше завдання по обмеженню доводяться. І якщо всі будуть економити, то завдання по обмеженню будуть меншими, і там на довший період можна буде включати світло. Сидіти без світла неприємно і незручно, це може викликати роздратування. Але це ще й спосіб познайомитися з сусідами, провести час з рідними людьми і, головне, допомогти державі протистояти рашистам. Бо немає такої темряви, яка б змусила Україну згаснути. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.